Як там зазвичай починається? Всім привіт, мене звати Єва, мені 22, і я втомилася від страху бути постійно неідеальною. Бути неідеальною донькою, неідеальною дружиною, неідеальною подругою, неідеальною картинкою в соцмережах, неідеальним майстром своєї справи. І не обов'язково чути це вслух, щоб почати самознищення. З цим постійним страхом неідеальності в якийсь момент ми забуваємо, наскільки важливі ми самі для себе та важливі наші бажання. Я просто хочу бути собою у всіх своїх проявах, не боячись бути засудженою та незрозумілою. Хочу завжди знати, що мене люблять за мене та за те, яка я є вже зараз. Та чомусь постійно я цього боялася. Чи від страху втратити щось або когось, чи від травм дитинства? І що саме цікаве, своїм людям ми прощаємо цю неідеальність, а себе здатні повністю за неї зруйнувати.